Народження дитини – це одна з найбільш очікуваних та найбільш відповідальних подій в житті жінки. І усі майбутні батьки мріють, щоб народилась здорова дитина. А щоб пологи пройшли успішно не тільки для самої мами, а й для малюка, створюють школи батьківства. Проводять підготовку до пологів і у медичному центрі «Ново». До програми входять два основних заняття. Перше заняття стосується безпосередньо підготовки до пологів. Друге заняття також дуже важливе, воно стосується грудного вигодовування, як налагодити грудне годування, щоб воно було успішним і тривалим. Також це заняття включає елементи догляду за новонародженою дитиною. Зрозуміло, що у кожної жінки перед тим, як йти в родзал, присутнє хвилювання. Адже при перших пологах ніхто не знає, чого очікувати. А всі тривоги негативно впливають на перебіг вагітності. Тепер же майбутні батьки можуть дізнатись відповідь на усі питання. Варто лише звернутись до хороших фахівців. На наших заняттях вона дізнається, як вона може надати собі допомогу, щоб позменшити якісь негативні відчуття, зменшити відчуття болю. Що саме це передбачає? Це є і релаксація, це є методи дихання, методи масажу, як вона може зайняти якісь певне положення, щоб їй було менше відчувалося цей біль, як використати м'ячик. І при цьому, звичайно, дуже важлива роль партнера у пологах. Якщо колись жінки в більшості народжували самі і мало хто чув про партнерські пологи, то зараз ця тенденція змінюється. І все частіше при пологах присутня близька людина, а особливо батько дитини. В нашу школу приходить вагітна, а оскільки це підготовка до партнерських пологів, обов'язково має бути присутній і партнер. Найкраще, коли партнером є чоловік, це тато майбутньої дитини. Сили бути присутній на пологах, це може бути мама, сестра, подруга, будь-яка рідна особа, яка може допомогти мамі, майбутній мамі народжувати дитину. Головна ідея таких пологів – це перенесення сімейних відносин та підтримки в пологовий будинок. Зокрема, спеціалісти позитивно оцінюють такий спосіб народжування. Адже це дуже важливо, якщо в перші хвилини життя дитини будуть присутні і мама, і тато. Існує ще офіційна статистика, за якою, якщо партнерські пологи є, то зменшується тривалість самих пологів, зменшується вірогідність кесарського розтину. Зменшується необхідність медикаментозного знеболення. Дитинка народжується в кращому стані, покращуються такі стосунки між батьками і всередині сім'ї. І дуже важливо, коли дитинка народжується, зароджується психоемоційний контакт між мамою, коли ми дитину викладаємо на груди. Але це дуже важливо зробити і з татом, щоб тато взяв дитину на руки і такий зв'язок зародився саме з татом. Після того, як маля появиться на світ, одним з найчастіших питань, яким цікавляться жінки, є, як правильно годувати дитинку. І цього у школі батьківства теж навчать. Дуже важливо вчасно навчити жінку правильного прикладання. Наскільки це можливо без новонародженої дитини, але в нас є муляж молочної залози, ляльки. І ми показуємо мамі, яку позицію прикласти краще, як правильно прикласти дитинку до грудей. Вона лягає, сідає. Як правильно використати подушки для зручного годування. Можна з впевненістю сказати, що пройшовши школу батьківства, пари набагато впевненіше готуються до народження дитини. Знають, яка їхня роль і функція на пологах. І найголовніше, це не забере у вас багато часу. Всього за 2 години такого заняття ви дізнаєтесь, чи не усе найважливіше, що необхідно знати майбутнім батькам. На заняття краще приходить після 32-го тижня вагітності. Але якщо це є експрес-підготовка, то на заняття можна прийти після 34-го тижня. І ці два заняття, 35-й, 36-й тиждень, тоді ці два заняття, вони є насичені, там є дуже багато інформації. Ця інформація є найважливіша для жінки. І чим ближче до пологів, то вона краще засвоюється, залишається в пам'яті і може бути максимально використана під час пологів. Отож, не зволікайте і не бійтесь звертатись за допомогою до спеціалістів. Їхні поради можуть вам неабияк знадобитись та допомогти у складні моменти. І головне, не прогавте можливість разом пережити ці незабутні відчуття. Почути перший крик малюка та перші ніжні дотики. Можна з впевненістю сказати, що при партнерських пологах цей щасливий момент залишиться у пам'яті обох батьків назавжди.